Людоньки, всім привіт! Продовжуємо обговорювати тему пригону автомобілів з Німеччини. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про автомобілі, які невигідно приганяти з Німеччини з точки зору фінансової сторони, про яку ви дуже часто мене запитуєте. В попередньому відео я розповідав, що, на мою думку, з мого досвіду, вигідно приганяти. Посилання на це відео ви знайдете десь вгорі або внизу під відео, я його закріплю додатково, можете переглянути, якщо ще не бачили, там більше 200 тисяч переглядів, тому я розумію, що тема дійсно таки актуальна. Перед початком дуже прошу вас підписатись на канал, поставити всі сповіщення про нові відео, які з'являються на моєму каналі. Внизу під цим відео в блоці опису ви також знайдете посилання на мій телеграм-канал, де ви також можете підписатись, слідкувати за свіжими новинами по пригону і свіжими автомобілями, які ми знаходимо в Німеччині у дилерів і пропонуємо до пригону в Україну вже після нормальної детальної перевірки. Поїхали! І перше, що я вважаю невигідно приганяти з Німеччини, це автомобілі, вік яких складає більше 5 років. Я вже не в першому відео наголошую, що ми працюємо з обмеженим сегментом віком від 3 до 5 років. Це автомобілі з лізингових аукціонів, після фірм, автомобілі з поверненням ПДВ, і вони не старіше 5 років. Чому так? Тому що автомобілі, вік яких складає більше 5 років, або там 5 з гаком, 5,5, 6 років і так далі, їх кількість у продажу значно менша, ніж свіжих автомобілів. Менше пропозицій, значить вони менше конкурують ціною між собою, тому супервигідно їх придбати не вдасться. Буде автомобіль у вас там 7-річний по ціні практично такий, як можна купити автомобіль 5-річний. Також кількість автомобілів у продажу віком більше 5 років, у яких є повернення ПДВ, а на секундочку ця функція дає нам можливість економити до 19%, кількість цих автомобілів стрімко падає. Тому купити автомобіль з поверненням ПДВ в гарному стані більше 5 років – це досить таки невигідно, я вважаю. Ну і знову ж таки, більш старих автомобілів, їх менше у продажу. Менше пропозицій – значить важче відібрати гарний стан, важче відібрати якусь непогану комплектацію за, в принципі, ті ж самі гроші. Доводиться, ну, якби набагато більше часу і грошей витратити на пошук дійсно автомобіля, який вартий тієї уваги. Ну і стану автомобілів старіше 5 років, зазвичай він, як то кажуть, вже гірший. Роки нікого не бережуть. І якщо ми розглядаємо автомобілі, які зазвичай звикли купувати і замовляти до пригону українці, це там 7, 8, 10, 12, 15 років, і щоб у нього обов'язково був пробіг до 200 тисяч кілометрів. В ідеалі 160-170. І ви маєте розуміти, що навіть якщо ви знайдете такий автомобіль, будьте впевнені, що це буде, скоріш за все, автомобіль короткого циклу поїздок. Сіли, встали, завели, заглушили, поїхали, зупинились 3-4-5 кілометрів. І, як показує моя практика, мій досвід, ці автомобілі зазвичай мають гірший технічний, гірший косметичний, ну і, звісно ж, кузовний стан, тому що це автомобілі коротких поїздок, це автомобілі, які переважно жили в місті, частіше паркувались, випарковувались, якісь там перелаштування, маневрування і ймовірність того, що ці автомобілі були пошкоджені в ДТП більше. В ці автомобілі частіше сідали, їх заводили, глушили, саджали дітей, діставали якісь вантажі з цих автомобілів, вони будуть трішки більше, ну, як то кажуть, затаскані. Стан в цілому я не вважаю таким параметром, який можна оцифрувати якось, але як для себе вважаю, що абсолютно невигідно купувати автомобіль, у якого є якийсь затасканий, в якого є якісь пошкодження чи якісь недоліки, тому що вони будуть на вас давити, ви потім більше втратите при продажу цих автомобілів. Ну і в цілому, так, бачите, вже виходить, що до цих автомобілів потрібно, можливо, буде десь міняти шпатлівку, щось перефарбовувати, знову ж таки витрати. Знову ж таки, це невигідно. Другий сегмент автомобілів, які я вважаю невигідно приганяти з Німеччини, це автомобілі, які не були вироблені або виробники не являються німецькими чи європейськими в цілому. Це японці, корейці, американці і так далі. До нас дуже часто звертаються люди, які просять порахувати чи запитують, а скільки буде коштувати, а чи вигідно, чи не вигідно і так далі. І коли я чую від них просто назву, марку і модель, я одразу кажу, що такі автомобілі шукайте або в Україні, або зі Сполучених Штатів, тому що німецький ринок, європейський в цілому, це не їх ринок. Їх там купити вигідно, а звісно ж, більшість, яка подивилася, за які ціни виходять ці автомобілі зі Сполучених Штатів чи продаються в Україні, хочуть їх дешевше пригнати. З Німеччини пригнати
дешевше. При цьому роблять дуже велику помилку, тому що вартість цих автомобілів в Україні вони беруть, просто зайшли на сайт, подивились, що там по чому продається, по низу ринку взяли ціни, приходять до тебе і просять, запитують, чи можна такий автомобіль ще дешевше пригнати, вигідніше хочуть купити. Я вже не вперше пояснюю, що з Німеччини автомобіль з чесними параметрами, там пробіг, не битий, не фарбований, гарний технічний стан, не буде коштувати дешевше, ніж ви його от просто побачили по оголошенням. Тобто люди роблять дуже велику помилку, коли вони відкрили оголошення, подивились параметри, ціну і прийшли замовляти такий самий з Німеччини дешевше. Вони не їдуть і не дивляться на стан автомобіля, який продається в Україні по тій ціні. Розумієте? А хочуть з Німеччини перевірений автомобіль з чесними параметрами за ціну дешевшу автомобіля, про стан який вони, якого вони взагалі не мають ніякого уявлення. Розумієте? От, це дуже є велика помилка, тому навіть без цього, як то кажуть, приганяти ці автомобілі даних виробників, японці, корейці, американці, з Німеччини невигідно. Повернемося до першого пункту, де я пояснював, що невигідно приганяти автомобілі старіше 5 років, тому що їх там мало, вони продаються без повернення ПДВ. Оце це все, в принципі, воно актуальне і для японців, корейців і так далі, тому що ці автомобілі в Німеччині, вони в продажу, є їх досить багато, але вони купуються приватними особами. Влізе в Німеччині фірмам, щоб повернути ПДВ, зазвичай купуються автомобілі місцевого виробництва: Volkswagen, Opel, BMW, Mercedes, Audi, Шкода, по суті, досить вигідно, Seat там. Ну, тобто щось німецького походження, як то кажуть, вигідно там купувати. Японці, корейці дуже рідко коли продаються з поверненням ПДВ. Пропозицій мало, ціна вища. Продають зазвичай приватні особи, ПДВ ви ніяк не повернете, як би ви не хотіли звідти, і кого б ви не просили. Все. На третьому місці я вважаю абсолютно невигідно приганяти автомобілі з Німеччини, у яких є якісь пошкодження, і вони до цього були в ДТП. Дуже часто до нас звертаються люди з проханням по прорахунку, з допомогою в пригоні, в розмитненні таких автомобілів, бо дуже часто вони їх порівнюють до подібних автомобілів зі Сполучених Штатів, не враховуючи декілька факторів. В першу чергу, автомобілі з пошкодженнями зі Сполучених Штатів приватні особи в Сполучених Штатах купують напряму за аукціону, за ту ціну, за яку там завершився аукціон, яка там ставка була фінальна, якби. Якщо ви хочете придбати автомобіль з пошкодженнями з Німеччини, то вам або доведеться купувати його у дилера, який також щось хоче заробити, накинув зверху щось, або купувати, наприклад, з того самого аукціону лізингового через якусь фірму, якій також потрібно щось заплатити. Тобто ніхто вам в нуль нічого не віддасть, як то кажуть. Тобто вже на цьому етапі ми розуміємо, що це буде дорожче. Але я вважаю, найголовніше це те, що розмитнення таких автомобілів, воно буде відбуватись практично як нормальних автомобілів без пошкоджень. Тобто митниця не робить таких знижок на пошкодження автомобіля з Європи, як це відбувається на автомобілі зі Сполучених Штатів. Ну, так побудована, як то кажуть, система, це вже перевірено роками. Скільки ми не рахували, скільки там досвіду не було, там з брокерами спілкувалися і так далі, зазвичай це або одразу йде по практично тій самій вартості, що й живий, здоровий автомобіль, розмитнення відбувається, або доводиться автомобіль тримати на митниці декілька днів, а то й тижнів. Подавати, робити купу експертиз, тобто це все додаткові витрати, саме тому в цілому ви там зекономили якихось там 300-400 євро на тому, що там притерте крило чи прим'ята дверцята у автомобіля, по факту розмитнили його за ті самі гроші, що живий автомобіль, витратили на ремонт і, в принципі, нічого не виграли. От тому я вважаю, що автомобілі з пошкодженнями з Німеччини абсолютно невигідно приганяти. Скільки, повторюсь, ми не рахували їх, жодного ми ще не привезли, тому що зазвичай люди, ого, я лучше піду два американця за ці гроші куплю, і на цьому, в принципі, все завершується. По японцям і корейцям давайте подивимося просто банальну статистику по сайту Mobile.de, по кількості автомобілів, які продаються там. Наприклад, на даний час візьмемо Toyota RAV4, будь ласка, дуже часто за неї запитують, що в нас там по кількості в продажу цих автомобілів. Візьмемо автомобілі, не будемо обмежуватися 5 роками, тут в цілому для японців актуальна ситуація, в будь-якому році їх там дуже мало. Візьмемо автомобілі 16-го року виробництва, наприклад. RAV4 177 штук на всю Німеччину продається
І якщо ми візьмемо їх взагалі з поверненням ПДВ, у нас залишиться 20 автомобілів на всю Німеччину. А тепер давайте ми подивимося, що буде по найближчому аналогу, як то кажуть, RAV4, Volkswagen Tiguan, наприклад, будь ласка, у продажу 1456 штук. Розумієте? Тобто, яка кількість автомобілів є на ринку, як вони між собою конкурують. І з поверненням ПДВ цих автомобілів 617 штук. Це я просто взяв 16-й рік, просто взяв марку модель, і ми подивилися, чого там багато. Тобто, повторюсь, японців дуже мало, давайте поглянемо, що ми хочемо. Hyundai Tucson, взагалі, я не впевнений, що тут є щось, навіть фільтра хоча б такі, хоча мають, в принципі, бути. Будь ласка, Hyundai Tucson, дивимося. Також 16-й рік, нехай буде 662 штуки у продажу цих автомобілів. Беремо з поверненням ПДВ. 105 штук вже вигідніше, ніж японця гнати, бачите? Але, знову ж таки, не так вигідно, як приганяти Тігуан. Тому що, як мінімум, от в 6 разів більше Тігуанів 16-го року в продажу в Німеччині. От банальна цифрова статистика, цю аналітику ви можете і самостійно провести, якщо зайдете на сайт Mobile.de. Повторюсь, вже не в першому своєму відео, люди дуже часто запитують, що, по чому там, які автомобілі є. Mobile.de, заходимо, переглядаємо там все, що продається в Німеччині. Воно там представлено. Можемо ще щось подивитись. Давайте подивимося Toyota Camry, наприклад. Скільки штучок їх там продається в Німеччині. Бах, 16-й рік, Toyota Camry, забираємо повернення ПДВ. Нуль штук 17-го року Toyota Camry. Давайте візьмемо, наприклад, нехай буде трьохрічна 18-го року. Три штуки. Як думаєте, вдасться нам купити щось нормальне, а якщо ми хочемо повернути ПДВ, то їх продається одна штука. Тобто просто беремо гроші, їдемо забирати один автомобіль без якихось там перевірок, відбору і так далі. Немає цих автомобілів там, друзі. Японці, корейці дуже і дуже невигідно, хоча маю сказати, що корейці дуже активно беруть ціною, і останній час їх концентрація там значно збільшилась, тому, можливо, скоро будемо приганяти і корейці. Дуже-дуже їх багато там з'являється у продажу нових, їх беруть в прокати, в лізинги і так далі. Давайте ще подивимося такий автомобіль, як, ну, наприклад, Hyundai Sonata, дуже часто за неї запитують, тому що порівнюють з сонатами, яких дуже багато везуть зі Сполучених Штатів. Будь ласка, у продажу 0 штук. ПДВ також немає. Не везуть ці автомобілі туди. Не везуть. Давайте ще подивимося, ну, наприклад, Honda Accord. Будь ласка, 0 штук. Давайте подивимось Honda Civic. Іноді трапляються. 16-го року в продажу 95 штучок всього. Мені здається, їх в Україні там набагато більше буде продаватися. З поверненням ПДВ таких автомобілів 6. Якщо ми зараз візьмемо просто, як то кажуть, беремо на повал Volkswagen Golf, 1587 штук, ви розумієте, як в цій, це тільки автомобілі, в яких повертається ПДВ. Якщо ми беремо Golf, у якого не повертається ПДВ, їх 4769 штук. Ви розумієте, яка концентрація автомобілів і як ця концентрація суттєво вдавить на продавців, на ціну і так далі. Тому в першу чергу, зазвичай, якщо вас щось цікавить, заходимо на сайт Mobile.de, подивилися, що їх там декілька десятків, і одразу просто забуваємо про цю ідею взагалі. Четвертий пункт, який я вважаю невигідно приганяти з Німеччини з точки зору фінансової. Якщо ви розглядаєте там купити на 100-200 євро дешевше, ще дешевше, щоб було. Тобто, якщо для вас ціна – це основний показник, не беремо до уваги стан. Це автомобілі французького виробництва, неймовірна кількість запитів Renault Megane, Renault Megane 3, Renault Megane 4 з Німеччини, а що там буде коштувати, а чи вигідно, чи не вигідно. Так от, французи в цілому з Німеччини гнати невигідно. Подібна ситуація, як і з японцями-корейцями, трішки, звісно, краще, але також невигідно. Реально ці автомобілі вигідно, от якщо ви хочете їм прямо дешево, прямо так вигідно купити, то це Франція, Італія, Іспанія, Нідерланди. От їх там багато. Німеччина, вона все-таки трішки багатша, і вона купує, їздить на автомобілях дорожчих. Тому, якби, якщо розглядати фінансову складову, французи в Німеччині – ні. Якщо розглядати з точки зору стану, чесності,
косметики, відношення до автомобіля в плані технічного обслуговування і експлуатації, то тут, звісно, з Німеччини їх вигідно приганяти, і ми їх іноді також приганяємо, люди розуміють. Бо коли ти дивишся там історію сервісного Мігана 4-го, який там на 15 тисячах чи на 30 раз заїхав в Італії, потім наступний сервіс у офіціалі він відбився там десь на 170 тисячах. Ну, взагалі не зрозуміло, де цей автомобіль плавав, якби, і в якому він стані, який там реальний пробіг, чи ще щось таке. Плюс там дуже неохайно паркуються, вони часто затерті по бамперам, ну, якби, ну і так далі. Це, якби, може, і дрібнота для когось, але кожні там 100-200-300 євро, коли нарахуєте, якби, воно випливе в кругленьку суму. Але для кого це не важливо, косметика стане важливий, можете купувати, якби, там. Але, повторюсь, з точки зору фінансової, в Німеччині французи не вигідні. Знову ж таки, чому? Тому що беремо аналітику, Mobile.de відкриваємо, дивимося, наприклад, Renault Megane, найчастіше запитують, Renault Megane, кількість у продажу, давайте візьмемо 17-й рік. Тут якраз таки пішов в 17-му році 4-й Меган. На даний час у продажу цих автомобілів 646 штук. І якщо ми візьмемо з поверненням ПДВ, то їх там 225 штук. Беремо 17-го року Volkswagen Golf, найближчий конкурент, ікона, можна сказати. Автомобілів даних без повернення ПДВ продається 6094 штуки. А з поверненням ПДВ цих автомобілів продається 3512 штук. Тобто бачите, що французів Мегана там дуже мало в порівнянні з Гольфом. Тому Гольф буде, мені здається, вигідніше з Німеччини пригнати, ніж Меган 4 з Німеччини. Меган 4, в принципі, буде трохи дешевший, ніж Гольф, але якщо ви будете гнати Меган 4 з Франції або Італії, Нідерландів, він буде ще дешевший. Тобто невигідно, як бачите, приганяти французів. Це я просто найближчий аналог, який взагалі дуже часто запитують, порівняв. Невигідно. Тому, якщо хочете гарний стан, Німеччина. Якщо хочете дешево, якісь інші країни. Невигідно звідти приганяти ці автомобілі. Друзі, така моя думка стосовно автомобілів, які невигідно приганяти з Німеччини у фінансовому плані. Все, про що я говорив, базується на моєму досвіді. Це майже 5 років роботи в сфері пригону автомобілів. Конкретно з німецького ринку це декілька сотень автомобілів, які було пригнано з моєю допомогою або допомогою колег, які працюють в нашій команді. Не просто пусті слова, тобто це в принципі десь те саме, що я вам буду відповідати по телефону, якщо ви зателефонуєте і запитаєте, а чи вигідно, а чи варто, чи не варто, чи є сенс, чи немає сенсу там щось те чи те приганяти з Німеччини. От, в принципі, те саме я вам відповім, тому що інформація, вона є практично єдина. Якщо у вас є інші думки, якщо у вас є інший досвід, залишайте його внизу під відео. Якщо вам відео сподобалось, інформація, яку я доносив, також сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.